Сьогодні заключний день нашої конференції. В рамках прикладної співпраці КБ «Південне» з провідними вишами Міністерства освіти і науки України відбувся круглий стіл «Університетська наука космосу», на якому ректори та фахівці нашого підприємства визначили новий рівень співробітництва. Ключовою персоною останнього дня конференції став третєкласник із Дніпра Кирило Благодаров, який виступив з доповіддю на одній секції. 11-річний школяр переміг з цим проєктом в регіональному конкурсі НАСА і тепер збирається боротися за світову першість космічного моделювання. За 4 дні роботи конференції було заслухано та обговорено понад 300 доповідей. Особливу увагу приділено новим технологіям створення ракетно-космічної техніки, становлення дослідно-промислового виробництва КБ «Південне», питанням оптимізації міжнародних коопераційних зв'язків та новим аспектам створення інфраструктури місячної промислово-дослідної бази. Якісна організація заходів і активна взаємодія доповідачів та аудиторії зробили роботу конференції по-справжньому продуктивною та інформативною. Випущено підсумковий документ, в якому визначено актуальність і результативність сумісних досліджень Міжнародної астронавтичної академії, Національної академії наук України та КБ «Південне». Ця конференція в черговий раз підкреслила першорядне значення консолідації зусиль світових ракетно-космічних компаній і вчених з питань дослідження та практичного засвоєння далекого космосу. А високий рівень її учасників в черговий раз підтверджує імідж нашого міста як космічної столиці України. На завершальному пленарному засіданні прийнято рішення про проведення наступної, 8-ї міжнародної конференції «Космічні технології сучасні та майбутні» у травні 2021 року у Дніпрі. До нових зустрічей!